Так, мало би бути все гаразд. Мало би бути все гаразд. О, Віталій, постав, будь ласка, плюсик, якщо мене чути. Чемпіони. Так. Один з учасників клубу сексуальних тіл запитує мене про автофагію. Це питання завжди піднімав. Я думаю, що варто буде його розкрити, друзі. Ось, Орес прийшов. Привіт всім. Так, от. Давай, давай. Супер. А дивись, Орес, скажи мені, будь ласка, чому це запитання взагалі зараз сильно актуальне, та? Я просто дуже часто з грою почати знову, ти знаєш про цю гру, стикаюся, співпрацюю з психологами, тобто, і вони мені задають питання, тобто, ну як не задають, тобто, вони говорять, що є таке питання дуже поширене, що люди бояться там смерті, люди, які бояться нереалізації, чогось такого. От ти людина як підприємець, яка допомагає іншим, яка підтримує людей. От чи ти маєш такий страх смерті чи ні? Якби ти мене зараз про це не запитав, я би про то навіть не задумувався. Ну, безпосередньо зараз, так? Але, беззаперечно, час від часу такі думки виникають. От, ну, я то підходжу, що, в принципі, якби, нема чого думати, краще займатися, жити і кайфувати від того часу, який нам є відведений на землі. От і все. Супер. Тобто в тебе такої проблеми немає. Знаєш, я собі дивлюся, чим ми більше зайняті, тим менше якось думаємо, всякі дурниці в голову не лізуть, як ти кажеш. Працею вибиваємо ці думки. Супер, супер, супер. Бачиш, що з мене тут? Я заберу цю штуку. Добре. Значить, тоді в мене буде до тебе запитання під номером 2. Як тобі хвиля одностатевих шлюбів у розвинутих країнах? Вибач, я тоді назвав це проблемою. Насправді, скажу так, в мене досить такі потужні клієнти клубу сексуальних тіл, іспанці, вони якраз і, ну, вони є парами. Тобто, і вони одні з самих відповідальних. Тобто, я не вважаю це якби сильною якоюсь проблемою, тому що ці люди, вони показують своїм прикладом, що вони відповідальні, вони беруть програми, вони їх виконують, так? Мені було цікаво почути, як ти відносишся до тих хвиль, тому що ти був в різних країнах. От як тобі одностатеві шлюби, взагалі, як ти до них відносишся? Цілком нормально, в мене доволі так, декілька друзів геїв, ось, і все окей. Тобто я вважаю, що це просто нормальний еволюційний розвиток прав людини, ось, і я думаю, що в тому плані нам є багато чого можливо збирати приклад західних країн. Тому якби я цілком за одностатеві шлюби, абсолютно. Супер. І знаєш, має таке третє запитання. Дякую тобі за відповідь, за чесні відповіді. Та? Ти по-справжньому відповідаєш. Мені подобається от це питання, тому що всі люди шукають там радість, щастя, тому подібне. От що робить твоє життя максимально радісним? Підозрюю, що це не лише подорожі. Це дуже багато різних речей, так? От. Але загалом це є поєднання того, що ти любиш, те, в чому ти розвиваєшся, те, що потрібно іншим людям. Тобто таке своєрідне робота над собою, так? Ось. І того, що твої результати десь знаходять застосування своє практичне. От ці речі, вони, мабуть, важливі, і на цьому десь перетині, так, відчувається радість. Добре, тоді зразу запитання. Раніше я бачив тебе на сторінці місію зробити там певну кількість підприємців, вільних підприємців, які будуть заробляти гроші. І нещодавно десь я слідувався з твоїм профілем, тобто це зникло. Чи втратило це актуальність, чи ти просто десь це приховав? Та ні, ти можеш зайти на сайт і подивитися. Все так суто само. На сайті? Та, на сайті. Якщо мовити про профіль, просто там ж в Інстаграмі змінилося вікно оцього першого профілю, так, сторінки. Відповідно, стала можливість менше тексту втиснути на профіль. І мені довелося вже перефразувати певним чином, щоб максимально лаконічно донести основну думку, так, яку я хочу транслювати. Ну, от і все. Тобто, лише в цьому є різниця. А так, вектор розвитку залишається незмінний, ось, і воно все актуальне. Зрозумів. А можливо, пам'ятаєш, яку вже кількість людей ти вивів на це русло вільного доходу, плавання? Вимірюваною метрикою, я для себе вважаю кількість учасників в нашому бізкартелі, в нашій бізнес-спільноті. І наразі, станом на сьогодні, це є 238 людей.
Супер, супер. Це реально крутий показник. Це люди, які дійшли до результату з тобою, так? Які над ним або дійшли, або працюють. Тобто тут розвиток бізнесу – це є постійний процес, правда? Ось. І ясно, що тут є, якби тут кінця реалізації тут немає. Ти постійно розвиваєшся в тому плані. Тому в моєму випадку метрика – це є, власне, кількість людей в нашому бізкартелі. І чому я можу про це говорити сміло? Тому що в нас помісячна оплата абонентська, і ніхто собі в збиток не буде помісячно продовжувати платити членські внески. Тобто це найчесніший, найправдивіший так показник в даному випадку. Зрозумів тебе. Дякую за чесність, Оресте. Приємно. Добре, що ця місія є, тому що я пам'ятаю, надихався, в мене теж якось появлялись такі моменти. От якраз тому, що раніше я це читав в Інстаграмі, тепер буду на сайті читати, надихатись це. Давай. Добре. Дивись, і тут зразу ще візьмемо таку пікантну політичну тему. Не знаю, насправді, як люди на це реагують, але дивись, чи віриш, що люди будують країну, а не політики? Взагалі, от, знову ж таки, ти був і в демократичних країнах, і був, напевно, в країнах іншої влади. І як люди взагалі? От, ти віриш в це чи ні? Однозначно вірю, тому що, як сказав один з наших розумних попередників, рівень влади, так, рівень уряду рівнозначний рівню населення тої країни, в якій це все відбувається. Ось. Тому я абсолютно це підтримується повністю всіма руками. Люди будують свою країну, тому що вони потім когось обирають або не скидають і таке все інше. Тому так, тобто рівень влади, так, він рівно прямо пропорційний рівню людей, які в тій країні живуть. Це абсолютна аксіома, закономірність. Супер. Там в мене ще буде таке запитання пікантне по настрою людей, так? Я вже просто хочу, щоб ти на нього відповів, але ладно, йдемо по черзі. Давай. Дякую тобі за відповідь. Ну що ж, п'яте запитання, так? Як ти відносишся до жадних людей? І взагалі, чи ти буваєш жадним? Чи ловиш себе на цьому? Жадібний, не знаю, як це правильно сказати. Значить, в чому? Типу, беззаперечно, в мене є певна така спрага, так, до різних речей. Ну, наприклад, там, до подорожей. От, можливо, для середньостатистичної людини це перебор. Так, то як я подорожую. Інколи я подорожую собі, ну, теж в збиток, так, фактично, тому що десь оце, якби, в колесі життя, в балансі, там, де подорожі можуть переважувати інші сфери. Ось, ну, але, ну, я такий, типу, окей, і що такого, типу, все нормально, так, тобто є люди, там, дані на гроші, якісь матеріальні речі, на увагу, кожен собі сам вибирає, от, в моєму випадку, я готовий бути жадібний до тих речей, настільки, лише за умови, якщо вони якби не суперечать інтересам інших людей, ось так скажемо. Тобто, якщо вони нікому не роблять шкоди, то будь жадібний скільки хочеш. Ресурсів в світі достатньо абсолютно для будь-чого. Зрозумів. Добре, добре. Дуже цікава позиція насправді. От мене, знаєш, я раніше дивився на твій блог, буду от поділюсь з тобою, так? Я дивився, ти подорожуєш, я не міг зрозуміти, навіщо ти це робиш, так? Навіщо ти їздиш, навіщо ти відкриваєш. Тепер я розумію, ти старший за мене, тобі зараз скільки повних років? 31. 31, ти за мене старший на 4 роки, так? Тобто, і ти це все просто для мене відкривав, так? Я раніше не думав, що подорожі можуть якось там давати ментальний відпочинок, кайфувати можна від подорожі, там порухати морську океанську зірочку, це може бути такий кайф, ну просто ти його раніше не відчував, так? От, і я раніше не розумів, чому ти так витрачаєш на це гроші, краще десь там, не знаю, поїхати до бабусі на селище, на озері покупатися, зекономити гроші, так? Але тепер розумієш, та жадібність, вона і робить внутрішній світ жадібним. Ти, наприклад, відкрита людина, та? Ти постійно якось удосконалюєшся, в тебе і розростається бізнес. Та? От, тому в мене це питання виникло про жадібність для тебе. Я тепер розумію, в чому твій секрет. Все, ми тепер розкрили твій секрет. Можна бути жадібним до знань також. Тобто все нормально. Добре, добре. Дякую тобі, Орест, за відповідь. Ну що ж, я тоді задам тобі наступне питання. Давай. Яка країна, на твій погляд, з яких ти побував, створена для кайфового життя? Слово «кайфове» ти дуже часто використовуєш. От, я так хотів тебе запитати про це.
Загалом країни Західної Європи, на мою думку, в них найкращий рівень життя. Тобто це найбільш комфорт з тих, де я був країн. Держави Західної Європи, це найкомфортніше для життя країн. Іспанія в Київ. Західної Європи. Так, так, так. Угу. Тобто від Австрії от все на захід. Так, ось вони, в принципі, дуже добре адаптовані. Є ще інші. Зрозумів. Такі, тобто, як рівники вважаються комфортно, там Канада, завжди десь в топі, Австралія. Ну, про Канаду я б так не сказав. Ось в Австралії, Нові Зеландії ще не був, а так Західна Європа дуже, дуже комфортні країни для життя. Приємно чути. Значить, я поки що осідлав, як то кажуть, одну з твоїх топових країн для кайфу. Тобто наразі ну, тут. Та, знаєш, в Україні теж нормально. Ось, але якби є дуже багато показників, скажімо, де там в плані інфраструктури, там кешфло, Україна трошки нижче. Так, натомість я в Україні бачу дуже багато можливостей для розвитку. Ось тому що тут ще є дуже багато що зробити. Це важливий момент, що можна бути причетним до якихось позитивних змін. Так, в Західній Європі там вже все готово. Ти приходиш і якби відкинувся і пластом, і можеш собі лежати. Ось, а тут ще є тут двіжуха. Типу, і це якраз заряджає. Двіжуха, супер, супер. Знаєш, я просто пам'ятаю завжди твою позицію, там тобі часто задають питання, чому ти на українській ведеш, чому там ти не поміняєш мову, не захватиш більшу аудиторію, там не масштабуєшся, взагалі на англійській не починаєш вести для всіх, для всього світу, та свій блог. А тепер вийшов закон, який просуває, тобто в Україні українську мову максимально її робить державною, та? Тобто якось, от як ти чекав цього, правда? От ти тепер, як то кажуть, як ти зараз відносишся до цього? Тобто це впливало на твій бізнес чи ні? На мій бізнес, по-любому, ніяк не повпливало, абсолютно. Ось воно могло б впливати на бізнес, мабуть, музикантів, так, десь якісь там люди, що на радіо працюють, телевізійних акторів різних, тому що воно збільшило безпосередньо попит, так, на україномовний контент. А в моєму випадку воно нічого не змінило. Я як вів блог, так 12 років тому так і веду, і буду продовжувати далі вести. Так що, ось так. 12 років, це тільки вдуматись, 12 років, це... Ні, з 12-го. Це просто. З 12-го. А, з 12-го? Тим. Чекай, то ти вже ведеш 7 років блог. Так. Супер. Добре, тоді запитання номер 7. Давай. Скажи, будь ласка, от всі люди, які там... мають гроші, кажуть, що якось можна купити частинку щастя. Кажуть, там краще плакати в BMW, там, чи десь в Мерседесі якогось там суперкласу, от, чим в Жигулях. Та? Скажи мені, будь ласка, чи можна купити щастя, на твій погляд? От ти людина вже з досвідом, з подорожами. Я думаю, що за гроші можна купити свободу. Так? Ось. А свобода – це велика частина щастя, хоча й не повна. Тому частково, так, з тим твердженням можна погодитись, але не сповна. Тобто більше нічим так? Ні, більше так. Тобто за гроші леву частину щастя можна купити, але не всю. Зрозумів. Добре. Дякую тобі. Значить, мені треба більше заробляти. Якщо... Ні, дивись, яка штука. Є різні люди, так, які вбачають щастя в різних речах, так? До того варто відноситись. Тобто, якщо комусь краще, ну, щасливіше плакати в BMW, ніж в Жигулі, то у його картині світу придбання BMW буде щастям, правильно? Ну і все, ну добре, тобто я за нього радий, так? Ось. Для когось там поїхати, полетіти, не знаю, через океан теж буде нереально яким щастям. І очевидно тоді, що продовжити квиток, людина собі купить частину цього щастя. Так? Але є інші речі, які можна і без грошей зробити. Ну, тобто це все дуже відносно і дуже персоніфіковано. Зрозумів. Добре, значить, в принципі, більше так, чим ні. Дякую. Для мене це було, до речі, цінна відповідь, тому що я над цим розмислював останній час. От. Добре, восьме запитання. В яку країну ти б ніколи не повернувся? Є ряд країн, які ніколи... Ну, це дуже багато країн Африки, скажімо, так? Тому що туди довго їхати, дорого там перебувати, туди добиратися, там менше є, що робити, ніж в інших країнах. Тобто, ну, є ряд країн, скажімо, які, я думаю, що не повернуся. Наприклад, там Руанда. От, або... Хоча Руанда така досить непогана країна, але я не бачу сенсу туди знову їхати. Ось, або якась там Буркіна-Фасо.
навряд чи я туди повернуся. Не з точки зору, що там фігово і стрьомно, а просто з тих переконань, що мені ще є чим займатися, ніж їхати знов ту саму країну. Невідомо для чого. От і все. Зрозумів. Цікаво, бачиш. Я чомусь думав, що десь Індія, тому що там, ти пам'ятаю, в минулій трансляції розповідав, що в Індії там з водою проблема, і, в принципі, Індія, багато нюансів. Індія офігенна країна, я туди обов'язково ще повернуся. Обов'язково. Там ще стільки всього дивитися. Ого. Так? Так. Ох, все, я хочу в Індію. Обов'язково. Добре, добре, добре. Добре, дивись, питання ще одне. Близьке до першого, провокативного, та? На твій погляд, навіщо ми живемо на планеті Земля? Ну, тобто, якась місія, можливо, чи просто живемо в кайф? От як твоя позиція? Сенс життя полягає в тому, щоб дати йому сенсу. Ну, якось так. Це круто. Це круто, знаєш. Я просто зараз спілкувався з багатьма пасторами, тобто пастори, які ведуть євангельські церкви, знаєш. І от на це питання переважно відповідей немає, бо вони заходять в ступор. І ти мені тільки що сказав просте твердження, яке реально наповнювати так, своє життя. Добре, супер. Номер 10. Своя справа дає вільний час чи навпаки? От багато людей просто поринаються з головою, власний бізнес, вони хочуть там бути незалежними. Чи це от, ти допоміг великій кількості, ти казав 250, як я не помиляюсь, так? 250 людям. 38. Тобто, от в них стало більше часу, чи в них навпаки стало більше хаосу? От, ну, якщо так зможеш відповісти чесненько, як завжди, то буду дуже вдячний. Як в кого? Як в кого, так? Тобто, власний бізнес може перетворитися з 8-годинного робочого графіка в 12-годинний робочий графік, так, на самого себе. Ось, це питання в тому, як людина організує свій бізнес і свій час у ньому. От, тобто, наразі мені вдалося таким чином організувати справи, що я можу подорожувати світом просто там з одним телефоном і дистанційно вирішувати справи своєю командою, так, але ясно, що варто розуміти, що для вивільнення свого часу якось, ну, треба систематизувати процеси, треба наняти людей, які будуть закривати основні ключові моменти. Тобто це все робиться. Звичайно, що починається з невеличкого хаосу, коли ти не розумієш, як що робити, ти вчишся, твоя діяльність росте або не росте, і ти не знаєш, за що хапатися. Але по мірі розвитку, коли ти отримуєш досвід, коли ти структуризовано підходиш до своїх так функцій, своїй діяльності, ну, звичайно, що варто рухатися до систематизації. І результатом в даному випадку буде вивільнення часу, так, людини, яка цю всю історію затіяла, як власник. Тобто, однозначно, так, є люди, в яких там це хаос, а є люди, в яких чудово все працює. Ось, і я вважаю, що в нас воно працює все доволі кльово. Тобто, автоматизація, я бачив, супер, так, добре. Я бачив людей, які просто зашиваються, а бачив і тих, які, якби, попивають коктейльчик на пляжі, так? Тобто, це питання до людини і того, як вона це організує. Хоча не секрет, що більшість людей не знають, як це зробити, і тому зашиваються. До речі, так. Тобто, ті, хто будуть мати якусь... Ті, хто зашиваються, їм зразу потрібно йти до тебе, ти влаштуєш, допоможеш їм автоматизацію зробити. Приходь, тому що, насправді, це дуже важко. Це просто... Це складно, але це вартує зусиль, щоб налаштувати процеси належним чином. Наприклад, коли ми робили оцю свою трансляцію, в тебе виникла якась штука з цими, з навушниками і з якоюсь незрозумілою фігньою, так? От, якби ти міг передбачити подібну штуку, то в тебе були б ще одні навушники, і ти б їх підключив би відразу. Або перед нашим зідзвоном ти би зробив тестовий зідзвін, перевірив, як працює звук, переконавшись, що все буде нормально. От, це якби це просто один маленький. Чекай, ти мене завис чомусь, Роман. Тепер чую тебе. О, вже тепер чую, Орест. Так.
Ти правий, так. Якщо б в мене були б наушники, було б все підлаштовано, було б структуризованіше. Або принаймні перед нашою. Ні, це не є ніякому разі, ну, якась претензія. Це просто приклад того, що багато речей напрацьовується так з часом. От і як чим більше ти таких подібних дій робиш і затикаєш у ці невеличкі дирки в своїй діяльності, тим вона стає більш зладженою і систематизованою. От і все. Систематизованішою. Окей. Добре, дякую. Значить, маю до тебе ще запитання. Дивись, в більшості людей кажуть, що, ну, наприклад, гормон серотонін пов'язаний з сонцем, да? От на тебе, на людину тревел-людину, так? Я просто по-англійськи погано спілкуюсь. Менше сонця впливає на твій настрій чи не впливає? Я думаю, що не сильно. От, не настільки, як про це говорить багато інших людей. Так? Ось. Тобто я себе чудово почуваю і при похмурій погоді, і зими обожнюю. Тобто мені в принципі, по барабану, мені все в порядку. А от моя дружина Марта, їй треба вітамін D, їй треба сонце більше. Так. Зрозумів, добре. Значить, на тебе не впливає, це круто. Це просто... Бомба. Знаєш, я просто перевірив, в Іспанії тут є ділянка, де дуже похмуро, більш похмуріше, ніж в нас у Львові. І є ділянка, де взагалі майже 360, ну не 360, 330 днів сонячних. І люди кардинально відрізняються. Кардинально. Тобто вони добріші там, де більше сонця, вони веселіші. Вони... Так, є багато тих, хто любить випити, от, вони і там щасливі. От. А є люди, які щасливі, тому що завдяки сонцю, знаєш? Я так і дивлюсь, аналізую, думаю, тебе спитаю, ну, як ти до цього? А з іншої сторони кажуть, що данці є найщасливішою нацією. Хоча це північно-нордична країна, де там 100 днів у році сонце тільки. Тобто... Значить, ми собі накручуємо в більшості випадків, бра? Ну. Добре. Тоді 12-те запитання. Так. Добре. Знаєш, кажуть, що енергійне пробудження теж... Ось. Прокидатися важко. Чи от коли мало сонця, наприклад, довші ночі, ти відчуваєш спад енергії при прокиданні, чи ні? Ну, я думаю, що воно більше пов'язано з фізіологією так організму, оскільки ми, як живі істоти, створені таким чином, що день це є активна фаза, ніч це є пасивна фаза, так? От. І відповідно, в залежності цього, звичайно, що так світло впливає позитивно на те, щоб бути більш активним, ніж вночі. Добре, от скажи, будь ласка, коли ти прокидаєшся, в яких годинах в тебе стандартне прокидання? Чи тебе немає такого, чи ти вільно прокидаєшся в якій хоч годині? Між 7 і 8. Які? Між 7 і 8 годин я прокидаюся. Ага, тобто це твій стандартний такий режим виходить, так? Угу. Супер, добре. Мене добре чути, Оресте, правда? Так. Інколи воно щось підвисає, але зараз, в принципі, нормально. Супер, добре. Також, до речі, питання, яке мене десь хвилює, так? В подорожах ти не боїшся небезпечних москітів, тварин якихось таких? Я пам'ятаю твоє відео на фоні бегемота, ти знімав сторіс. От, мені би було страшно. Ну, це треба вважати, треба дивитися, так? На фоні бегемота відео я не пригадую. Це, мабуть, не дуже розумно. Ні, з Африки. Ти пам'ятаєш, в воді знімав? Ну, не напряму в воді, тобто вони були ззаді. Ти знімав, каже, там зараз найнебезпечніші тварини. Пам'ятаєш? А, ну так вони були недавно. Далеко, то ні, це все нормально. Ні, я знаю, та, ми були в цьому Замбії, так. Ні, це ж дуже далеко були, що їм там до нас. От, а так, скажімо, коли подорожую Африкою, то якщо це є якась епідемічна малярійна зона, то ну, я вживаю таблетки, так, превентивні від малярії. Також у нас був приклад, ми були в Малаві, на узбережжі одноіменного озера,
і в тому озері водяться там якась така зараза, якісь хробачки, які тобі через дупу, вибачте, залазять в ці внутрішні органи та потім відкладають свої личинки. Ну, я, очевидно, в це озеро не ліз купатися. Тобто, такі звичайні базові методи, так, збереження, так, і притаманні, звичайно, ще. Так. Тобто страху немає, ти в більшості просто обережніше підходиш до певних там країн, так? Тобто більшість людей можна, ну, таких речей можна проаналізувати, наперед собі якось там спроєктувати ситуацію, ну і просто не ставити себе в якесь, ну, незручне положення. Зрозумів. Ні, цікаво, насправді, бо для мене це страх, тобто реально страх десь поїхати там, малярійний комар чи щось. Пам'ятаю, ти розповідав, страх, що тебе повкусив і ти десь лежав. Страх проходить від незнання, тобто того, що ми не знаємо, так, ми боїмось. А якщо ми це дослідимо, зрозуміємо, то, ну, то чому боятись? Супер, добре, це дякую тобі за мотивацію, бачиш, ти підмотивовуєш. В подорожах не боїшся, добре, це 14 тобі. Як тобі дається планувати бюджет та дохід і планувати подорожі на рік? Тобто ти мені казав, що ти плануєш подорожі на рік вперед. Це правильно, так? Чи я помилився? Ну, тобто, як тобі вдається розплановувати це все? Ти якось підставляєш, тобто, плановий дохід. Наприклад, от кожен американець, коли з ним спілкуєшся, він тобі говорить, я заробляю там 100 тисяч доларів річних, так? Вони знають, скільки вони заробляють у рік. Коли спілкуєшся з українцями нашими, вони кажуть, я в місяць заробляю 5 тисяч, каже, гривень. Тобто вони не планують на рік, для них дивно планувати, так? От в тебе ж стратегія трішки інша. Ти плануєш на рік. Чи не, ну, якось, от, як тобі це вдається? Можеш поділитися секретом? Я заробляю значно більше, ніж я витрачаю в подорожах, так? Це один важливий момент. Я планую подорожі, то якщо я бачу квитки по нормальній ціні в ту країну, куди я хочу полетіти, я просто беру їх і купую, сильно не задумуюсь. От. І потім, відповідно, весь свій діловий графік я, ну, планую між цими подорожами. Коли я активно працюю, ну от і все. Тобто, скажімо, зараз в мене є вже заплановані поїздки до кінця року. В понеділок я виїжджаю в Хорватію на тиждень на весілля. Потім ще через тиждень, 4 дні їду в Польщу з одним чуваком, іншим блогером, ми там щось будемо знімати. Потім в вересні ми на 2 тижні летимо в Еквадор з Мартою. Потім в жовтні на тиждень ми летимо в Непал в похід, в трекінг. До речі, ми там збираємо групу, так що у нас є пару вільних місць, хто хоче, до нас приєднуйтесь. Потім в листопаді в мене ще поїздка в Західну Африку на 3 тижні. Ну і в грудні я буду від того всього це відпочивати. От такий мій план. Квитки вже всі куплені наперед. Ну, я всі нормально працюю і все нормально, так. А чому саме? Ти ж Еквадор, чекай, Еквадор це, я навіть по карті, ні, в принципі знаю, де він знаходиться. А ні, не знаю. А от як тобі приходить, тобто ти побачив дешеві білети, туди собі купив, так? Чи ти побачив, наприклад, якийсь план, бажання ще там 3 роки, 4 тому планував туди поїхати? Чому саме Еквадор? На дівчинка, до речі, симпатична стюардеса, питається, коли ми в Непал. Значить, нас трекінг в Непалі буде 8-16 жовтня. Ми будемо в Непалі. Ось. Цей варіант, як я планую, ну, в КЛМ, в цей Еквадор, це в нас Рош. Разом з КЛМ, з цим, з авіалініями. Це буде проект, фактично. Ось. А інший мотив Непал, це буде у нас партнерський теж проект. Ми робимо разом з Escape with Pro, компанія, яка займається такий якби агрегат пошуку різних турів. І плюс це буде наша спільна мандрівка читачів блогу Open Mind. Так? Тобто ми 2 рази на рік такі починаємо спільні тусовки запускати. Ось. І що там ще? Ага, і Африка, я просто бачив дешеві квитки, купив їх і все. Тобто в мене пріоритет наступний. Тобто пріоритет номер один – це країна, де я ще не був. І якщо я бачу туди квитки, я просто беру їх, купую, бо я там ще не був, а мені тут, якби, я туди хочу поїхати. І номер другий пріоритет – це якщо мені кудись конкретно треба, я просто беру і купую ці квитки. Ну, от так.
Але ясно, що мета – відвідати всі країни у світі і потихеньку туди рухаюся. Зрозумів. Мотивуєш знову. Добре. Так. Чого люди... на твій погляд, от ще питання до попереднього. Як ти думаєш, для чого люди купують дорогі брендові речі? Ти тоді частково відповів, так? Просто є багато людей, які купують і пишаються тим. От як ти думаєш, для чого вони це роблять? Тобто от сумочку там не за 50 євро, та, а за 3 тисячі євро. Хоча різниця візуальна може не сильно бути, але для них це принципово. Як ти думаєш, ти з такими людьми, напевно, ж працюєш? Ну, для них це важливо, і це нормально. Тобто, якщо я просто різні люди, які цінують різні речі. Так от, я, скажімо, свого часу, там, років 10 тому, я займався велоспортом. Ми там стрибали на трамплінах, по горах їздили і таке все інше. Так? І там у нас були велосипеди, які коштували понад 1000 баксів, тобто це там від 1 до 3 тисяч доларів велосипеди. Так? Ну і от така ситуація, ми десь там в парку стоїмо, зупинилися випити водички, там якісь пацанчики, типу, теж там тусять на машинах, знаєш, там дріфти мутять. І там, типу, о, типу, скільки велик, ти йому кажеш, там, 2 штуки. Він такий, йо, я би краще машину купив. Ну і ти розумієш, що для нього цінніша машина, а для велосипед. Ну і все. Тобто це просто людей різні цінності, це теж цілком нормально. А у комусь сумочка, а комусь, не, песик. Ну, тобто, отаке. І все. Добре, тобто це просто як винагорода певних за свої результати. Та? Більше, от як, наприклад, там, ти знаєш бізнес-молодість, інші проекти, так? Вони заставляють людей купувати якби ті речі, які їх мозок приймає як реальність, та? Типу, як винагороду, то, що вони давно мріяли. Тобто ти теж це підтримуєш, якщо, наприклад, я хочу там велосипед за 3000 доларів, я собі коли його куплю, мій мозок скаже, о, я потратив калорії, я заробив на це гроші, значить, супер, будемо працювати і далі. Я готовий працювати, щоб здобути ще більше. Тобто ти це підтримуєш? Я не знаю, чи я готовий підтримати саме в тому контексті, як ти це сформулював. Ось, тобто, чи може бути купка? На мою думку, купівля невиправдано дорогої речі не повинна бути мотивацією там більше заробляти чи стати кращою людиною. Так? Ось, це суто якесь більше внутрішнє почуття цієї людини. Ось. Тобто я знаю багато людей, які там які купили дешеву машину, але вони є мільйонерами, наприклад. Тобто їм не треба купляти другу машину, щоб мільйонером стати. Тому це відносно поняття для кожної людини. Якщо йому дорога машина буде допомагати в житті, ну супер, я тільки радий, буду ну, всього найкращого бажати цій людині. Так? Але якщо йому того не потрібно, і з ним так буде все в порядку, ну теж кльово. Тобто, бомба, тут, дякую. Просто всі, знаєш, ти нас питаєш мене, так, і ти намагаєшся якісь правила встановити, але вся фішка в тому, що правил не існує. Що кожен робить то, що хоче. І це нормально. Тобто, треба просто підтримувати такий плюралізм думки, ось, і все приймати таким, як воно є. От в тебе там волосся підняти вверх. Боже, ти хто там, ти скінхед чи не скінхед, чи панк, ну такі речі, та? У мене кульчики. Хто я? Гомік? Ну, тобто, таке все, так? Тобто, все в житті, коротше, всіх різні ідеї, різні поняття, і я абсолютно нормально то все відношуся. Добре. Дуже, до речі, знаєш, розвіяв ти в мене багато міфів в голові. Що ти кажеш? Кажу, за умови, якщо воно не почув тебе, вибач. Наприклад. Кажу, я підтримую різні ініціативи за умови, якщо вони не шкодять іншим. Наприклад, їде чувак і слухає голосно музику в машині, так? От, я тут живу, у мене багато трафіку навколо. Мені воно шкодить, бо мені не дає заснути, так? От тоді він робить неправильно. Він так само може слухати голосну музику в навушниках. Нехай слухає в навушниках. Зрозумів. Добре. Дивись, запитання, напевно, ти чув про таку передачу «Орел і Ріжка». Так, звичайно, що. Багато є таких, якби, ну, ходять такі моментів, що це постановочки і тому подібні штуки. Ти, напевно, бачив якісь там їхні шоу, їхні передачі, і як взагалі ти відносишся? Це постановка така пряма, чи це справді вони...
вони кайфують в подорожах. От як ти оцінюєш? Ти просто, можливо, був в якихось країнах, де вони були, так? Вони показують якісь спеціальні райони, специфічні, там, що була... Ну, я скажу, що зняти подібний продукт відеографічний, так, це є колосальна робота, перш за все. Ось, тому, беззаперечно, потрібно такі речі готувати, організовувати повністю. От, і для того, аби якби додати трохи драматизму, ясно, що є багато речей постановочних. Тому це просто це відеопродукт, якісний відеопродукт, кльовий. Я дуже радий, що у них теж все дуже гарно вдається. От, є речі, які мають багато чого спільного з реальністю, є речі, які не зовсім відповідають цьому. Але в якості, тобто, телевізійного шоу це дуже все гарно зроблено. Зрозуміло. Тоді можна брати з них приклад, подорожувати в ці країни і відвідувати ті місця, які вони рекомендують. Ну, в більшості випадків це для все такого, окей. Для мейнстріму, так, я думаю, що цілком нормальний варіант. Так, і воно ясно, що воно якби ну цілу таку якби хвилю теж дає людей, які потім подорожують тими місцями, що великою мірою навіть може трошки забарвити саму подорож, так? Тому що тобі цікаво там подивитися, побувати в тих місцях з фільму. Ну, типу, це кльово, так? Ось. Ну і такі мейнстрім нормально, там все в порядку. Тобто, скажімо, там поїхавши в Буркіна-Фасо, навряд чи можна було б зняти такий цікавий матеріал, як там з Індії, наприклад. Та, от. Угу. Там. Зрозумів. Добре. Тут мене підкололи Орел і Ріжка. Я, напевно, неправильно сказав Ріжка. Не знаю, як це буде. Вибачте мене, будь ласка. І номер 17. Якщо б був кінець світу через півроку, які твої дії були б от першочерговими? Що б ти почав робити зараз, якщо б ти знав от кінець світу через півроку? Ой, ти знаєш, ну, щось, перш за все, він не станеться через півроку. І про це точно ми не знаємо, якщо так воно буде. Я би продовжив робити те саме. То, що я роблю зараз, це, мабуть, найважливіше. Тобто я зараз кожного дня я роблю те, що я, в принципі, хотів робити. І то, що я буду робити далі. Бомба. Я хотів почути цю відповідь, да. Знаєш, я себе налаштовував. Думаю, тільки що Борис так відповів, будь ласка. Я би робив то саме, так. Добре. 18 запитання. От ти як підприємець, який допомагає іншим людям. Ставте лайк, це ж цікаво, тому що я теж якось в онлайні трішки допомагаю. Так, вибач. Так. Щось підглюкує. Ні, я просто бачу, там сердечка посипалося, і кажу, ставте сердечка. Так, ставте, люди, сердечка нам, будь ласка, якщо вам подобається. 18 запитання, дивись, я думаю, для підприємців буде дуже доцільно, а ти як людина з досвідом, яка соцмережа дає признак для підприємців максимальний ефект в подальшому на ріст там клієнтів, фінансів, бази, тобто для учасників цієї соцмережі. Наприклад, раніше там дуже гарно працював Фейсбук. Зараз в мене людина, яка мені допомагає по Фейсбуку, говорить, що Фейсбук починає вже трішки міняти правила. Та, можливо, ти знаєш якісь мережі, які тепер будуть просувати оцей онлайн-бізнес краще, ніж, наприклад, Фейсбук. Чи немає наразі такого? Найкраще для просування бізнесу працює ця соцмережа, яка найкраще працює безпосередньо у вас. В цьому випадку найкраще працює. Активно теж розвиваємо YouTube каналчик. Вже недавно 10 тисяч цих підписників перевалили. Тобто всі добре, якщо їх правильно і ефективно використовувати для своєї діяльності. В когось Twitter працює. Зрозумів. Я погано чув, але я передивлюся потім. Ти рекомендуєш всі майданчики. Найкраще працює та соцмережа, яка найкраще працює у вашому випадку. Зрозумів. Добре, маєш треба прощупувати всі ППД, там діяти. Прошу. Добре. 19, значить, запитаннячко 19. Наше, до речі, 5 запитань. 5 запитань. Витримаєш, Орест? 5. Давай, спробую. Скільки ти островів відвідав? Саме островів.
Я не рахував, але можу спробувати порахувати. Можу спробувати порахувати. Ну, типу, давай так. Ну, Велика Британія, острів, острів. Манхеттен, острів, острів. Там два Канарських острови, три Азорських, багато, багато, десятки острів, дюжини. Ну, понад 20 точно. 20 островів, бомба. І тепер наступне питання. Зараз спілкуюся дуже активно з людьми, які проживають, правда, на островах, можливо, поменших, та, чи ти озвучував. Більшість мені говорить, що десь в 50% жителів виникає така своєрідна клаустрофобія, тобто, які там живуть. Ти от не стикався з тим, з такими людьми, в яких десь виникала клаустрофобія, тому що вони якби живуть на острові? І чи ти сам не відчував якийсь дискомфорт, перебуваючи на островах? Ну, таких людей, які отримали клаустрофобію в результаті проживання на острові, я не зустрічав. Принаймні, вони мені про це не казали і не проявляли клаустрофобії. Ну, а з інших речей я можу пояснення дати, так? Тобто, якби це є менший, ну, простір, менше коло спілкування, менше місця, то беззаперечно тобі хочеться вирватися в якийсь великий світ. Та? Але, кожна ж таки, є острови, є Велика Британія острів, де населення там більше 60 мільйонів людей. Та? А є острів Tobacco Island в Белізі, де я був, який знаходить, який величиною 150 метрів. Тобто, є різні острови. І очевидно, що на цьому острові я би там вовком вив вже на третю годину. Так? А в Великій Британії, я впевнений, більшість населення острова ніколи не виїжджають за його межі. І нормально себе почувають. Це зрозумів. Тобто ти руйнуєшся. Міф такий, так? Бомба. Ну, для мене це зараз важливо, актуально. Я розглядаю деякі такі моменти. Ні, насправді дуже-дуже-дуже дякую, бо я ще ні разу не був на острові. Я думаю, що, знаєш, беручи досвід з інших людей, які там можуть багато чого підрозказати, я думаю, це деколи відлякує, та робить мене таким, знаєш, відсторонним, а ти тільки що зруйнував. Це питання не острова, а це питання то, чим зайнятися, так? Тобто, які ти будеш дії робити. Скажімо, на Тенеріфе, якщо ти збираєшся, ну, Тенеріфе – це великий острів, там є багато чим зайнятися і... Ну, є просто купа людей, які ніколи і не виїжджають за межі Тенеріфи. І нормально себе почувають. Так? Зрозумів. Спробуємо. Добре. І тоді, значить, запитаннячко. Найнебезпечніша подорож, на твою думку, от по твоїй такій 100-бальній шкалі, це куди? От найнебезпечніша. Країна Латинської Америки. Країна Латинської Америки – це в плані такого, ну, побуту, це доволі небезпечне місце. Тобто, як ми говоримо про від Мексики і все на південь. Прошу? Тобто, я знаю, що в Бразилії там крадуть прямо в аеропортах. А де ти побував? О, Бразилія. В якомусь саме районі, чи можливо в якомусь місці. Ні, ну Ріо-де-Жанейро теж там таке, типу, трохи, якби, стрімновато може бути в деяких районах. Тобто є дуже великі міста в країнах Латинської Америки, там треба вважати. Ось так скажу. Зрозумів. Прийняв, Оресте. Дякую. Добре. Добре, і дивись, ну, звісно, як то кажуть, фітнес-тренер без запитання по фітнесу, та як це так? Ну, мене дуже цікавить завжди, як тобі вдається бути в суперформі завжди. Я ще бачив твоє відео, де ти казав, я просушився, та? Ну, рельєфний такий, розкачаний, широка спина. Як? Які секрети твоєї форми, Орест? При тому, що ти дуже ділова людина, бізнесмен. Абсолютно не є в суперформі, перш за все, що я над чим працював. Ти намагаєшся як можна краще себе показати. От. Але загалом я почуваюся в доволі непоганій формі. Ну, перш за все, я двічі на тиждень граю в теніс. Я двічі на тиждень вишу на турніках. І кожного ранку я намагаюся робити 7 minutes app. Це, в принципі, все. Кожного ранку міні-зарядочку таку, так? Так. 7 Minute App дуже зручно рекомендую. Як називається 7 App? 7 Minute App. А, 7 Minute App. Секундочку, я собі запишу.
Треба поглянути. Давай. 7 Minute App. Прикольно. Добре. Ну і останнє, 23 запитання, Оресте. Вибач, що я тебе вимучую трішки, та? Для мене реально цікаво було. Давай. От багато запитань, які ти мені повідкривав по різній стороні. Ти правий, в мене є багато шаблонів. Я хоча там, ну, такий вже трішки старший, та? Але в душі старію швидше, тому що багато таких, знаєш, перешкод, якихось бар'єрів. Ти от з цими запитаннями багато мені їх зруйнував. Тому я тобі наперед дякую. Не знаю, якщо люди будуть дивитися цю трансляцію, думаю, для них теж буде багато бар'єрів зруйновано. І останнє, 23-тє. Хто для тебе наставники по житті з різних сфер? От в кого ти надихаєшся, в кого ти там черпаєш ресурс для руху по бізнесу, в кого ти черпаєш ресурс для руху там в духовній сфері? Ну, в багатьох сферах я вважаю батька мого моїм наставником. Це є хороший приклад успішної людини, яка знаходиться в хорошій і фізичній формі, і в інтелектуальній, в інтелектуальному спокої, і яка дбає так і за діловими справами, і за сім'єю. Тобто мій тато для мене дуже хороший приклад, і я радий, що я маю можливість з кого його брати. Зрозумів. Боже, дякую, дякую, що ти відповів. Знаєш, до речі, відвідали нещодавно, от я тобі розкажу історію, та, чому це мене захопило. Відвідали ми сім'ю, яка живе в Іспанії, живе якраз біля Португалії. І в них дуже цінуються сімейні традиції. От вони бразильці самі по собі. Тобто в них на першому місці я кажу, от, а чому от ви всі такі дружні? Та? Він каже, якщо мені хтось дзвонить з родини, там батько, мати, сестра, тьотя, я в першу чергу, в мене якщо буде таких 3 дзвінка, я в першу чергу допомагаю своїм рідним. Тобто вони мені допомагають, коли в мене буде кепська справа, а я їм. І завжди він надихається своїм батьком. Знаєш, от, тобто він якби є приклад. Я коли читав Кіосакі, він навпаки надихався не своїм батьком, він надихався іншим, але теж назвав його своїм батьком. Ну, пам'ятаєш, так, книжка «Багатий папа, бідний папа». Mm-hmm. Тобто і мене це вводило деколи в дисонанс. Тобто ти, як, ти оце, коли відчув, що саме твій батько є для тебе наставником? Чи це було з самого дитинства? Ну, я думаю, такі речі ти починаєш з часом розуміти, правда? Тобто, чим більше ти ростеш, тим ти такі речі більше розумієш, мені здається. Так. Приємно це чути, ти знаєш, є над чим позадумуватись, насправді. Я деколи це дуже сильно ігнорував. Ну що ж, Оресте, я думаю, що кожен, хто прослухає цю трансляцію, може щось змінити в житті. Вибачаю, що щось глюкануло, деколи не спрацьовувало. Як то кажуть, було багато перешкод, але ми з тобою впоралися. Я тобі дякую, що ти прийшов. Якщо в тебе будуть ще якісь цікаві, з тобою мати справу спілкуватися. Якщо люди ви сподобали цю трансляцію, пролайкайте, поставте нам сердечко, щоб ми бачили ваш фідбек. От, нагадую, що Орест буде мати мандрівку, так? Тревел-мандрівку в Неаполь. І хто хоче долучитися, будь ласка, напишіть Оресту. Непал! Буде Непал. Цікаво, я впевнений. Непал, не Неаполь, Непал, Непал. Вибачте, Непал, Непал, друзі. Я не такий тревел, як Орест, але сподіваюся, що буду рости до його рівня. Дякую тобі, Оресте, ще раз за те, що виділив час, за те, що поділився. Полетіли в нашу сторону сердечка. Бажаю тобі гарного дня, передавай привіт дружині, всім привіт, привіт в Україні. От. Я впевнений, що добре, ми з тобою ще проведемо якусь цікаву трансляцію. Вибач за дуже провокативні запитання наперед. Давай, все файно, дякую і успіхів всім тоді. Добре. Па-па. Дякую тобі. Па-па.